Ну, я подивився, де ми знаходимося з Кримом, перш за все. В якій точці. І які у нас спроможності повернути Крим не дипломатичним шляхом. Це перше. Я б відповів би собі на це питання. Потім би розглядав би, а що ще є і як ще можливо. По-перше, що було розуміння, 10-15 років – це деякий формат пропозиції з боку України. І я думаю, десь стільки ж відсотків, що Росія на це погодиться. Десь 10-15 відсотків. Чому? Тому що 10-15 років – це не піднімання, не про те, щоб не піднімати цю тему. Це домовленість сторін, що упродовж 10 років сторони повинні вирішити питання Криму дипломатичним шляхом. Тобто, якщо ми беремо з вами дипломатичний шлях, це формат, який пропонується не вирішувати це зараз, а вирішити хоч завтра упродовж цього. Чому? Ну, є аспекти, які я вам хочу сказати, а які я не можу. Тобто я начебто всі хочу вам сказати, і навіть іноді дуже важливо порадитись, але не можу. Тому я вважаю, що це рішення непогане, але я вважаю це зараз. Також важливо, щоб ви зрозуміли, про що я. Що я думаю зараз, і що я буду думати завтра, і що ми робили вчора, це можуть бути абсолютно різні речі. Це не значить, що ми не виконуємо свої обов'язки або домовленості. Просто на сьогодні, якщо б сьогодні були домовленості по Криму такі, я вважаю, що це перемога України. Абсолютно. Тому що вирішувати пакетно всі спори, чи війну закінчувати з Росією пакетно, складно. І я думаю, мало ймовірно. І я впевнений, що мало ймовірно. І деякі речі вирішувати з танками на твоїй території, або з ракетами, або з можливістю прильотів цих ракет неможливо. Навіть до суспільства неможливо. Ну, ніхто тебе не почує і правильно зробить суспільство. Тому що ракети летять, а ти говориш про щось. Розумієте, да? Тому я вважаю, що це сильна позиція, що якщо дипломатичний шлях, то можна це вирішити упродовж 10 років. Це є домовленості, які через 10 років або 15 не існують, якщо сторони були неспроможні це вирішити таким шляхом. Це не просто компроміс, я хочу вам сказати. Я впевнений, що тут і немає близько компромісу, і що він може з'явитися з того боку, і він попереду. Це запросна позиція, так і є. А вже ж головна наша позиція – йдіть з нашої території. А вже ж. Ну, в цьому не буде жодного розуміння, ми з вами розуміємо це, так? Принаймні, в тому форматі, про який ми зараз говоримо з вами. Тому це, я вважаю, що це дуже непогана позиція, ще раз, на сьогодні. На сьогодні позиції можуть змінюватись. Стоїть Донбас, позиція одна. Складно там, позиція інша. І вона не вся залежить від вас, вона її змінюють. Ми це бачили з Російською Федерацією. Та і історично всі ми бачили, як змінюються позиції в ході війни. Не коли вона на паузі, або не коли вона закінчилась, або не коли закінчилась перша частина. Наприклад, виведення військ. Війська вийшли, потім друга частина розмови, і вона інша вже. Вона інша для всіх, для нас, для суспільства, для всіх інша. І дуже складно, коли у тебе, не дай Боже, Маріуполь, не дай Боже, їх 5. І твоя позиція, вона може бути така сама потужніша. Але ще за тобою ще багато всього. Багато різних умов. Тому я вам відповів те, що я думаю про
про саме про ситуацію з Кримом.